3 травня в Уманському державному педагогічному університеті відбувся майстер-клас з виготовлення маків пам'яті. Мак – символ пам'яті жертв Першої світової війни, так вважається. А згодом він і став символом жертв усіх військових та цивільних збройних конфліктів, починаючи з 1914 року. Наразі ми будемо студентами виготовляти мак до Дня свята Перемоги. Виготовляючи квіти з червоного фетру, студенти уважно слухали розповідь про ідею застосування червоного маку в якості нового для українців символу та схвильовано сприймали інформацію про те, що їхні стилізовані маки, виготовлені власноруч, викликають асоціацію не тільки з квіткою, але й з кривавою раною від кулі.